Слава Ісусу Христу! Це добра розмова, і сьогодні ми продовжуємо розмову з пані Оксаною Сивак, заступницею міністра у справах ветеранів з питань європейської інтеграції. Я вітаю вас у нашій студії знову, пані Оксана. Дуже рада, що ви залишаєтеся з нами, тому що важливі питання ми обговорюємо, важливі для всього суспільства, і, зокрема, для тих, хто повертається з війни, для членів його родини чи її родини. І мені здається, що повернутися з війни – це ще й повернутися із зони бойових дій, якщо ти вимушений переселенець, тебе обстрілювали, ти втратив дім, ти втратив родину, можливо, втратив дітей. Люди мають великі гори в наш час. І адаптуватися фізично в нових умовах, в новому житлі, в новому середовищі – це теж дуже і дуже важко. Для початку давайте, для найважчого такого виміру, це люди, які повертаються інвалідами. Що вони мають пройти і хто тут має допомогти? Родина, держава чи, можливо, знову ж таки, церква, як надійне плече? Ну, це спільні зусилля. Це спільні зусилля. І, на жаль, зараз, коли ми кажемо про повернення з війни, так як немає загальної демобілізації, то це лише за станом здоров'я. Тобто теперішні ветерани за цих останніх 2 роки – це люди, які за станом здоров'я не можуть продовжувати подальшу службу. Це в більшості випадків це якась фізична важка травма, та, там, чи там ампутації, чи там черепно-мозкові травми. В контузії важкі, так? Важкі контузії, так. Звичайно, що є якась частина людей, які мають уже і ПТСР, який теж психічний розлад, який не дає їм спроможності працювати, концентруватися, що теж немаловажно. Тому зусилля мають бути спільні. Держава має забезпечити рівень послуг. Ми кажемо зараз про ветеранську політику, так, по суті, та? І вона має бути наскрізна. Вона не може бути тільки в одному кабінеті, десь там, не знаю, на музейному. Угу. По-перше, сюди дотичні дуже багато різних міністерств, органів, бо це і Міністерство охорони здоров'я буде лікувати, проводити реабілітацію. Та? Міністерство освіти ми долучаємо, тому що багато хто з хлопців втратив свої здібності, втратили роботи, і вони потребують перекваліфікації, наприклад, да? Або підвищення кваліфікації, зміна професії, це теж дуже важливо. Громада має підготуватися, тому що ми знаємо, що є хлопці, які втратили можливість, наприклад, ходити, да? Вони будуть на візочках. То перед тим, як повернутися додому, соціальні працівники і фахівці супроводу демобілізованих повинні наперед оцінити ситуацію, в якому стані, чи взагалі в нього є де жити, перше питання. Та? Друге питання, в якому стані цей будинок. Можливо, це на 10-му поверсі, і там не працює ліфт, тому, знову ж таки, стоїть питання, як він там буде жити. Та? Можливо, треба зробити перепланування і там зробити ширші. Ми ж розуміємо, що зараз дуже мало інклюзивного середовища в Україні, і ми маємо до цього готуватися. І особливо, якщо ми кажемо про поранених спинальною травмою, то в нас є запас часу, бо дані пацієнти, вони проходять дуже довгу реабілітацію, там 3-6 місяців, і за цей час уже на місцях громади повинні готуватися, як вони приймуть цю людину. Так? Держава, зараз ми говоримо про те, що, на жаль, будуть люди, які дійсно дуже сильно втратили своє фізичне здоров'я, і якась частина людей зможе і захоче, і це правильно, бути вдома. Ми, як держава, повинні забезпечити їм догляд на дому. І в Міністерстві соціальної політики зараз є програма професійного і непрофесійного догляду. Це можуть бути члени родин, ну, відверто, по-людськи, я це не підтримую. Чому? Вигорає дуже. Ну, ви розумієте, 24 години на 7 бути і доглядати рідного – це дуже важко. Тому в цій зв'язці одразу виникає питання,
Чи може церква в цьому напрямку допомогти? Так, я до того, що Міністерство соціальної політики готово наняти людину, навчити цьому догляду, і щоб ця людина приходила як на роботу. І тут можуть долучатися, звичайно, громади і церкви. Можливо, в них є люди. Ми ж кажемо про професійний догляд, не про волонтерство. Бо волонтерство дуже добре, але ми розуміємо, що волонтерство – це тоді, коли у людини є час. І вони теж вигорають. Тому держава повинна забезпечити якусь сталість, що це буде через рік, через два, через три. Бо ці люди, пацієнт, ну, ветерани, які потребують догляду, вони можуть жити довго. Все залежить від якості догляду. І це дуже важливо. І тут може бути на перетині всіх структур. Держава дає невеликі гроші. Я знаю, що там професійний догляд – це 10 тисяч гривень на місяць. А якщо долучитись тут ще якісь кошти грантові чи громадських організацій, чи, можливо, у церкви є якась можливість, та? Щоб люди могли, наприклад, змінюватися. Бо це важка робота. Дивитися, це дуже дійсно важко. Церква, принаймні, вже сильно допомагає засобами гігієни, підтримкою такою якоюсь, саме медичною, памперси, все. Це громади можуть собі дозволити забезпечити таку підтримку. А ви сказали, що загалом громада має бути підготовлена до зустрічі людини з фізичними вже такими вадами. І церква тут може бути організатором, так? Так. Вести якесь лідерське таке, лідерську підготовку. 100%. Особливо, якщо це сільська місцевість, правда? Адже якщо є довіра до священника, є довіра до церкви. Дивіться, у нас ж зараз децентралізація. І є громади великі, є маленькі. Наприклад, в моєму селі там живе до 300 пенсіонерів, і там уже нема, там, наприклад, що там було раніше, голова сільської ради, зараз немає. І священник там відіграє дуже велику роль. От він є них лідером, і він їх організовує, вони збираються, бо це вже старші люди. Але все залежить від лідерства. І якщо церква може на себе взяти це лідерство, це прекрасно, бо люди організовуються, люди мають спільну ідею, спільну віру і взаємопідтримку 100%. І сім'ю підтримувати. Ото, що я хотіла вперше про родину. Зараз шалений відсоток розлучень. Саме в родинах військових? В родинах військових, так. Є один момент, це коли родина за кордоном, там різні обставини. Але є люди, які після травми, вони не можуть разом жити. Причина в родині чи причина в самому травмованому? Я думаю, що причина в обох травмованих, тому що дружина теж травмована. Вона його чекала і вболівала. Він прийшов зі своєю травмою, а вона його не розуміє. Це коротко, так? Тому якраз тут теж роль церкви ще до того, як повернеться ветеран чи ветеранка додому, уже говорити з родинами, готувати до родин, що вони не інші. Просто, по-перше, в них загострена відчуття справедливості. Ми маємо до цього бути дуже супер готові. А по-друге, вони пройшли такий важкий шлях, що якщо вони не пройшли добру психотерапію, то в них будуть ще довгий час якісь проблеми, ці флешбеки, їх буде далі повертати туди. І родина має теж до цього бути готова і чекати. Мені дуже подобається ізраїльський досвід. Вони готують родину. Але в них дуже... Хто готує родину? Психологи і священники там теж дуже... в них теж дуже на рівні громад і синагог воно дуже гарно працює. Але в них просто вже вони довше, ніж ми воюємо, і в них ця система більш відпрацьована. Тобто інформація від психологічної служби військової, від Міністерства оборони, передається на місце, і психолог уже на місці знає, наприклад, що у цього хлопця, в нього нічні флешбеки. То це означає, що коли він прокидається, він десь 10-15 секунд
не розуміє, що відбувається. І в цей момент дезорієнтований. Так, і в цей момент він може бути небезпечний, тому що він може відчувати себе, ніби він на полі бою. І тут ну, такі прості речі, що в цей момент дружина не може бути з ним. Та? Ну і багато таких різних. Це я просто такий згадала активний. І це треба готувати. Ну і десь, от тут то, що про церкву, оце, знаєте, не люблю слово терпіння, але... Смирення, може. Якесь десь смирення, да, тому що ну, дружина теж дуже важко. Угу. В мене є друзі, дружини, повернених з полону, ну їм дуже важко. І багато розлучень, тому що дружини не витримують. І, як каже один хлопець, все, що в нього лишилося після полону з відчуттів, почуттів, це відчуття голоду. Все. Через те, що дуже важкі тортури, мозок відключає всі почуття. І це займає місяці, а може і роки, щоб це все відновити. І вони от приходять, ну, дівчата за них боролися, вони там їздили в Туреччину, вони багато чого зробили, та? Але ситуація досить така цікава. Та. Але один з цих хлопців пішов в капелани. Як то він знайшов своє служіння. Знайшов своє служіння. 10 років. Він знайшов свою місію в тому, щоб за когось молитися, комусь допомагати. Це те, що ми говорили з вами, так? Як знайти душевну рівновагу власну за рахунок того, що ти підтримуєш когось. Знаєте, я іноді натрапляю в соціальних мережах на такі короткі відео, які знімають в госпіталях, в шпиталях, і хлопці кажуть, мені соромно просити, але мені потрібна тривала лікування, і мені потрібні кошти на протез. Як отут подолати оцей комплекс? Хто в цьому може допомогти? Чи розмова з капеланом, священником, чи може громада, парафія якось допомогти зібратися, допомогти в цьому всьому? Ну, тут я трошки включу чиновника. Так-так. Треба спочатку розібратися, чи йому треба ці гроші на протез. Бо зараз держава це оплачує. Угу. І ми повинні розуміти, що рівень протезування в Україні зараз досить високий. А за рахунок того, що ми вже 10 років, і ця галузь дуже активно розвивається. Та, є якісь проблеми, але є і донорські кошти, і є державні кошти. І я завжди хлопцям кажу, давай так, звичайно, що ми хочемо все краще для наших хлопців. Та? Але, знову ж таки, ми кажемо про індивідуальний підхід. Ми повинні розуміти, що а чи потрібен параолімпійський протез хлопцеві, який ніколи не займався спортом і не буде ним займатися. Та? Тобто тут індивідуально треба підходити. Тому я завжди раджу перед тим, як зібрати гроші і купити собі параолімпійський протез, ну, якийсь наворочений, попробуй на тому, що є. Навчися ходити, визначися, що тобі треба ще, і далі ти підеш. Тому дуже, саме оцей приклад не дуже показовий, бо на протез не спішить збирати гроші. Угу. Але, на жаль, да, на жаль, приходиться часто збирати гроші, бо ніби забезпечення є, але всього не вистачає. Ми теж повинні розуміти, що бувають якісь речі, які, наприклад, там державою не закупляються, та? І люди вимушені просити. Те, що ви кажете, хто може допомогти, мабуть, да, церква могла би допомогти, тому що хлопцям дуже стидно просити. Та? Так, так. Завжди легше, якщо за тебе хтось просить, а не ти. Але треба вважати, теж бути обережними. Ми кажемо про індивідуальний підхід оцінки потреб. Тобто, ми хочемо це робити на рівні держави, коли людина демобілізується, оцінити потреби. Ми хочемо відійти від радянських стандартів, де даємо пільги і 3 копійки, які не підтримуються коштами. Та? Угу. А ми хочемо дати можливості. Це не ветерани Другої світової війни. Та? Ну, з великою повагою теж до тих людей, але їм уже треба зовсім інша допомога. А це молоді хлопці, яким треба давати розвиток. Їм наша задача, кінцева ціль будь-якої реабілітації – це робота. Він має знайти роботу, яка йому подобається, яка йому
дає кошти, і він може отримувати свою сім'ю. Оце кінцева мета реабілітації. Не кінцева, щоб посадити його на візочок і закрити на восьмому поверсі, щоб ніхто не бачив. Пам'ятаєте, як після Другої світової, сотий кілометр? Так, так. Ми навпаки хочемо зробити інклюзивне середовище. Коли 20 років приїхала назад в Америку, на великій парковці була, перед такими супермаркетом, я дивлюся, той на візочку, той на милицях, той ще так. Я думаю, боже, скільки в них людей з інвалідністю. Потім я усвідомила, що наші ті інваліди, люди з інвалідністю, просто сиділи вдома. Ну, їх вичистили просто, щоб їх не було видно. Ну, і бачите, це ж була ще, ну, і це ще було 20 років назад. Їх не вичистили, просто не було доступності. Я згадую просто досвід після Другої світової війни, так. Коли в тоталітарній державі їх просто вичистили. Але навіть 10 років назад люди не мали можливості спуститися з п'ятого поверху, так? А в цій ситуації ми повинні дати хлопцям ці можливості, бо вони молоді, вони це той людський капітал, який ми, ну, це найцінніше, що в нас є. Угу. Звичайно, що можна відбудувати будинок, але без людей ми його не зробимо. А людський капітал – це найцінніше, і ну, найцінніший капітал пішов на фронт. Ми ж це розуміємо, так? І нам його треба відновити. Це якраз от реабілітація і фізична, і психологічна. Але ж дійсно це має ну, сукупність державних, громадських, церковних організацій. Дуже добре, якби ми це змогли і об'єднати, і якось координувати, щоб ми розуміли, окей, держава дає протез, але я не знаю, щось не дає там памперси, я не знаю, це так. Я зараз вигадую. А це ми можемо звернутися там до церковної організації чи до якоїсь громадської організації. Тобто сила, що наша в єдності, абсолютно. А не в тому, хто швидше добіжить. Я ж про це і кажу, що я шукаю цих точок дотику. І тепер, можливо, про найважливіше. Людина, котра повертається з фронту з ампутацією, потім ходить і живе з протезом. Людина, яка на візочку, але вона є член громади. Вона, можливо, є парафіянином. Як церква може посприяти у вихованні поваги до таких людей? Поваги, по-перше, а по-друге, щоб вони не відчували себе, що вони якісь інакші. Це інклюзивність. На ваш погляд, є якийсь метод? По-перше, це має бути на фізичному рівні. Тобто доступність, що ці люди можуть дійти, доїхати, добратися до церкви, це зручні, да, там пандуси і все таке. Тобто самі храми мають бути інклюзивні. Підготовлені інклюзивні. Так, так. Інакше вони... До честі греко-католицьких храмів, вони, як ви кажете, йдуть попереду у всіх інновацій, і завжди законодавцями всього є якраз у церковному середовищі. Це дуже добре. І їх просто долучати до... Ну, є ж багато всяких активностей в церкві, да? Різні групи. І вести дуже... соціальні сторінки. Так, і дуже добре долучати саме ветеранів, щоб вони про це говорили, да? Щоб вони вели цю адвокацію. Ну, вони повноцінні члени нашого суспільства, вони навпаки мають бути лідерами, і ми їх маємо підтримувати. Єдине, що завжди прошу, коли людина зробила подвиг, не треба очікувати, що він буде робити цей подвиг кожен день. Бо, знаєте, там от є таке якесь упереджене деяких моїх знайомих бачення, що, типу, от він повинен там іти за нас боротися. Він вже за нас боровся. Він вже втратив дві кінцівки. Він не піде нікуди боротися. Ви тепер боріться. Тому, ну, це має бути просто інклюзія скрізь і, в першу чергу, наша цивільна, ментальна, що... Це люди, які заслуговують на пошану, але не на жалість. От я ж про це, як повагу, але не давати людині зрозуміти, що от... Так. І там на якихось перших етапах, поки вони лікуються, вони будуть потребувати фінансової підтримки. Але далі ми повинні створити систему, де вони зможуть заробляти ці гроші. Ну, не треба їх принижувати там пенсію в 3000 гривень, так? І то, що ми кажемо про індивідуальний підхід. Комусь треба буде житло, комусь не треба буде житло. Комусь треба буде роботу знайти, а є хлопці, які повертаються і в них ну, назад на свої робочі місця. Але комусь треба буде психологічна допомога. Тобто оця оцінка, вона має проводитися як на моменті демобілізації, так і потім, ну я не знаю, кожних півроку, кожен рік подивитися, а як ти, хлопче, через рік,
а як ти через два? Ми ж знаємо досвід Америки, коли після В'єтнаму у них більше було самогубств, ніж під час самої війни. І це досить серйозний показник, нам треба про це думати. Я хотіла вас ще запитати про оцей шлях повернення ветерана. Наскільки є багато ланок в чисто в якихось формальних речах, в документах, коли він приходить із армії і має повернутися до життя? Це якісь комісії, довідки, посвідчення УБД? Наскільки це ускладнює життя ветеранам? Це дуже ускладнює і дуже їх принижує. Ну, будемо відвертими. Зараз ми дуже активно над цим працюємо, тому що 158 якихось довідок. Ми хочемо це все оцифрувати. От зараз Міністерство оборони над цим працює, Міністерство охорони здоров'я, щоб ці довідки автоматично знаходилися, бо чомусь люди проходять ВЛК по 6-8 разів. Ну, тобто воно не впорядковане. Угу. Я сподіваюся, що найближчим часом це якось впорядкується, тому що ми знову ж таки кажемо про повагу. Да? Хлопці не мають стояти в чергах до лікаря, вони не мають ходити збирати ці папірчики. В них має бути єдина довідка про їхню травму. Да? І написано, як це сталося, і далі він вже має йти. Але поки що це ще в процесі, воно буде оцифроване, буде спрощена процедура. Але ми всі не були готові до такого масштабу. Ну, ми ще, мені здається, і не знаємо, які масштаби можуть бути. Ви ж бачите, як загострюються обставини війни у всьому світі. Весь світ уже втягується в неї. Так, і зараз, то, що ми казали на початку зустрічі, що зараз це ветерани, які втратили здоров'я. І ми вже бачимо, що система не справляється. Та, що у нас черги з цими довідками, все. Якщо буде така уже запланована демобілізація, це буде ще важкіше, тому що більше людей прийде. Та? Угу. І тут якраз от на рівні громад, як церковних, так і взагалі громад сільських, в цілому. Так. Треба готуватися. Ми повинні розуміти, а кого ми очікуємо. Чи може церква створювати робочі місця, аби ці люди всі поверталися на роботу, або сприяти в тому, щоб люди започатковували свої якісь бізнеси, якусь працю? А вже ж може. Якщо є така можливість, спроможність, може перевчати і допомагати. Тобто в рамках соціальних проєктів при парафіях зараз створюються пекарні різноманітні, майстерні по виготовленню меблів чи ще щось. Ну, тут йдеться, знову ж таки, про фізичну спроможність ветерана це робити, але я думаю, що можна знайти варіанти. Ну, вони ж будуть в різному стані, так? Зараз є прекрасна робота, державна програма за устаткування місця під людину з інвалідності, держава платить 150 тисяч гривень. Тобто, якщо роботодавець хоче взяти, наприклад, людину, а для цього треба щось адаптувати, його робоче місце, то держава готова це підтримати. Uh-huh. Це дуже важливо. А коли ми кажемо про парафії, то ми ж знаємо, хто з парафіян воює, так? Так. Я думаю, що всі парафії ще підтримують, збирають якісь збірки, роблять на дрони, на одяг, на броніки. Як тому перспективно вони повинні і знати, хто до них повертається, і бути готовими, готуватися до цього, і зустрічати з хлібом, з сіллю не лише в перший день, так? Але готуватися, де він буде працювати, де він буде жити, за що він буде жити, а де його діти, де його дружина. Це дуже важко. Особливо в тих ситуаціях, коли вони повертаються, наприклад, сім'я за кордоном. Угу. Не тому, що вони втекли, в мене є багато хлопців, які категорично наполягали, щоб сім'ї повиїжджали, і їм так психологічно легше воювати. І зрозуміло, що цих сімей зараз немає, і, можливо, вони ще не приїдуть на той момент, коли він повернеться, так? То от якраз парафія може взяти тут на себе цю опіку, зустрічі. І ще таке щемливе питання, можливо, як працювати з дітьми, які мають зустріти батька з протезом або на візку інвалідному? Чи є якісь програми, чи тут можна щось започатковувати, думати спільно і церкві, і державі? І церкві, і державі програм дуже багато. Вони зараз в більшості це робляться
за підтримки громадських організацій або якихось міжнародних організацій, фондів. Ми багато вчимо вчителів, як працювати з дітьми, бо ми розуміємо, що діти теж в травмі. І знову ж таки, це багато треба робити просвітницької роботи. В школі і в тих самих парафіях. Тобто не закривати очі дітям, коли йде людина на протезах, а навпаки, ну, по-перше, у нас буде дуже багато людей, які будуть ходити на протези. Це розказувати треба вдома, це треба на недільних школах розказувати, це треба розказувати в школах, що це... І це будуть не тільки ноги, вибачте, це так, і руки, це руки, і все, що завгодно. Я спілкувалась нещодавно з Масінаєм, ми знаємо, він втратив око, і він цього не приховує, навіть не носить пов'язки. Він так і ходить, як от травма війни. Так, і ви зараз побачите, особливо літом, навіть зараз хлопці ходять, не приховують, що вони на протезах. Да? Ще колись... Це дуже велика справа, правда? Коли так. Вони цього не приховують. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І тепер питання соціуму, та, що як це сприйняти? Ну, нормально сприйняти, з повагою. А з дітьми треба працювати, тому що діти повинні розуміти, що ну, така ситуація. І бувають такі... такі люди, і це тільки честь і повага. Угу. Та? І тут ну, багато чого треба. Ми зараз в Міністерстві ветеранів займаємося меморіальним кладовищем. І ви знаєте, десь пару тижнів назад до мене приходив знайомий журналіст, і він каже, Оксан, ти знаєш, я помітив таку ситуацію, що зайшов в школу, ну, а там стоїть меморіальна дошка, ну, когось з учнів загиблих. І каже, я не міг зрозуміти, в свою школу він зайшов. Каже, я не зміг зрозуміти довго, чому діти обходять з цією. Потім, каже, я почав таке маленьке дослідження працювати з дітьми. Дітей це лякає, того, що воно в такому, знаєте, сіро-чорному, староцерковному вигляді. Він каже, а чому ми не змінимо це? Тобто, звичайно, це не буде радість, так. Але має бути відчуття гордості. Має бути вогонь, має бути світло. Так, і в нього там він навіть вже порозмальовував, він каже, там, ну, йому підходить ідея, подобається з соняшниками, да, що це десь на якомусь там жовтому фоні. І це теж от якраз можна говорити із церквами, та, що давайте ми це все-таки трошки переглянемо. Бо ну, той світ людей лякає, та? І звичайно, що ми кажемо про те, що там вічне життя, що там все буде добре, але коли діти бачать оці такі надгробні, страшні меморіальні дошки так, їх це відлякує. А ми навпаки маємо повагу, знаєте, як уже американці на своєму досвіді, чи там Ізраїль відпрацював, коли аж дух захватує, ти бачиш, що тут похований, чи просто якась табличка. От ця гордість, шана, вона надихає. І ну, багато точок дотику. І ми ж розуміємо, що ми приходимо в світ, нас хрестять, ми йдемо з цього світу, да, нас проважають. І люди ж йдуть до церкви. Так, шукаючи і відповіді на свої питання, шукаючи підтримки шукаючи загалом опори якоїсь у цьому житті, яке от потрапило в такі жорна часу, в жорна повномасштабної війни. Я вам дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що і надалі буде дуже багато таких от моментів, де і церква, і держава, і громади, і громадські діячі, і самі військові за бажання будуть єднатися у бажанні подолати будь-які травми, які ми зараз маємо, і повернутися з війни фізично і ментально допоможуть їм, тим, хто повертається, усі ми. Всі, хто залишається тут, їх чекає, виховує до них повагу, вклоняється їхньому подвигу. Так. Дуже вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, вам. З нами була пані Оксана Сивак, заступниця міністра у справах ветеранів з питання європейської інтеграції. Вела програму Галина Бабі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!